Через театральну гру «До глибин душі» у прикордонній академії відбулася прем'єра вистави «Молитва за снайпера». Твір, пронизаний соціальним звучанням, адже має на меті показати два паралельні світи – сувору військову реальність та повсякденний побут людей. На честь 24-ї річниці створення нашої академії ми поставили вперше в нашій академії досить актуальну виставу, яка присвячена подіям, що відбуваються на сході нашої країни. Театралізовану постановку «Молитва за снайпера» підготували курсанти факультету іноземних мов та гуманітарних дисциплін. Складні питання моральності та соціальної адаптації військових актори показали у молодіжному форматі. Адже чимало студентів вишу несуть службу на неспокійних територіях. Ми поставили досить складні питання морально-етичного характеру і спробували роздивитись ці події в ракурсі морально-етичних проблем. Свою дебютну роботу молоді актори представили на широкий загал та запевнили, незабаром на глядачів очікують нові постановки. Тетяна Москальчук, Володимир Якимцов, новини телеканал ТВ7+.